Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі обговоримо важливі та актуальні теми. Війна лишає по собі смерть та зруйновані долі. Серед жертв – діти-сироти та матері-вдови, які лишаються наодинці зі своїми проблемами, у більшості випадків навіть без даху над головою. Тож про наслідки війни для дітей, допомогу сиротам та можливості для родин, які опинилися у надскладних життєвих обставинах, сьогодні будемо говорити з волонтеркою, головою громадської організації «Мрія дітей України» Дана Ярова в гостях у студії. Вітаємо вас, пані Дано. Дякуємо, що знайшли час і до нас завітали. Тож, «Мрія дітей України», розкажіть про місію фонду. Доброго вечора вам, доброго вечора місто Дніпро, Дніпропетровська область. Дуже приємно було приїхати в ваше місто. Не один раз відвідувала. І завжди радо зустрічали, завжди приємні зустрічі. Так склалось, що на момент 2014 року, коли почалась моя волонтерська діяльність, моєму старшому сину було 4 роки. І якось так склалась доля, що на момент повномасштабного вторгнення моїй двійні, також хлопцям, я мама трьох хлопців, також щаслива мама трьох стало, хлопців. Також було 4 роки. Я, як ніхто, знаю, що таке ростити багато дітей. Як це складно, як це важко, емоційно, матеріально, ресурсно. Як це складно для мами ростити дітей. Так склалася доля, що я з 16 по 19 рік займалася сім'ями загиблих, дітьми сімей загиблих. Але це були у нас такі триразові акції на рік. Ми збирали дітей в школу, ми збирали дітей на літній відпочинок, і ми дарували їм новорічні подарунки. Але на той час такої кількості дітей, які лишилися сиротами, в нашій країні не було. На сьогоднішній день, в якийсь момент, після початку повномасштабного вторгнення, моє волонтерство відновили за 30 секунд після початку повномасштабного вторгнення. Я займаюся військовим волонтерством, але після Нового року я якось задумалась над тим, що дуже великий пласт соціальних проблем є в нашому суспільстві, і вони поки що не вирішуються. Бо багато хто з військових, всі практично мої друзі, це військові. Багато хто звертався з питаннями, що не може там родина знайти, безвісті зникло. Багато хто звертався з проханням допомогти родині, побратима загиблого. І я задумалась над тим, що дійсно я випускаю з поля зору ті питання, якими я займалася, і я знаю, якими займатися. Так і відбулося, скажімо так, це не трансформування, тому що моє волонтерство ніхто не забрав військове, а моє спілкування з Міністерством оборони також ніхто не забрав. Я думаю, про це ми сьогодні теж поговоримо. Мою допомогу Генеральному штабу також, але з'явився такий напрямок підтримки сімей загиблих. І він з'явився нещодавно. Ми презентували відкриття фонду на початку лютого. Тобто ми такі, знаєте, що не дуже великі, не дуже потужні, але вже з дуже великими серйозними ініціативами. Багато добрих справ, ініціатив реалізовувати. Так, так. І в лютому ми запустили цей проект. Він почався з того, що ми запустили анкетування соціальними мережами, в якому дуже детально прописувались потреби сімей, кількість дітей в родині, їх вподобання, чим вони цікавляться, які спортивні секції вони відвідують, що потребує родина. Потім ми сиділи, аналізували це все, і вже згідно запитів, а запити більше 30% сімей запит на психологічну допомогу. Це великий пласт. 30% сімей просили допомогу в одязі і взутті. І ще 30% – це освітні програми, спортивні секції, все, що стосується освіти. І ми почали шукати партнерські відносини, почали запускати проекти. Наразі зараз запущений великий проект з новою поштою.
І це суспільно відповідальний бізнес. Я дуже вдячна Новій пошті. Він називається «Одягни майбутнє», де кожен бажаючий може відправити на нашу адресу безкоштовно одяг або взуття будь-якого розміру. А ми вже сортуємо, відбираємо і відправляємо безпосередньо сім'ям загиблих. Що стосується місії фонду і як її вбачає, вона трансформувалася з 16-19 року. Тому що тоді, я вам сказала, це були все-таки трьохразові акції на рік. Ми маємо зараз найбільший конфлікт в Європі з часів Другої вітчизняної війни. І, знаєте, я дитини війни. Моя мама 39-го року народження. Її батько загинув в 41-му році, вона його навіть не знала. Але через це життя вона це пронесла поняття безбатьківщини. Це коли що завгодно в житті можна пережити, але не безбатьківщину. І, на жаль, вона це передала мені. Звісно, що на нас... На власній, на особистій історії, так. Ви розумієте, наскільки важливо наскільки сьогодні це важливо, допомагати, наскільки це така наскільки масштабна це суспільна тема. Психологічно важлива тема, тому що на нас вже мало це закінчитися. Бо ми вчилися своїм дітям говорити «я тебе люблю», крім того, що просто їх нагодувати, відправити в школу. І на нас це мало скінчитися. Але ми знову отримаємо ту ситуацію, яку ми отримали. І вже моя місія, яку я вбачаю в діяльності фонду, це залучити все суспільство до виховання дітей, які внаслідок війни лишилися сиротами. Не тільки дітей військових. У нас величезна кількість дітей цивільних, які лишилися без батьківської опіки. Я дівчинка з Бучі, я там народилась. Я виводила своїх батьків тоді, коли вже Яблунська вулиця, та сама вулиця, була усипана тілами. Якщо ви пам'ятаєте фотографію хлопчика, який поховав маму на подвір'ї на вулиці Яблунській, а потім носив їй туди їжу, коли зайшли вже наші військові. Так от, опіку над цим хлопчиком взяла бабуся, якій 76 років, хлопчику 4 роки. Питання, скільки часу ця бабуся зможе ростити цю дитину? І ще, знаєте, у мене була велика розмова з ЮНІСЕФом, який я хочу залучити саме для психологічної допомоги. І вони на прикладі країн, де відбувалися військові конфлікти, сказали, що згідно цифр, не дуже великі, є процент, і вони дуже бояться, що в нас в країні жінки, які не справляються з ситуацією, можуть почати відмовлятися від дітей. Ми маємо стати якраз тим плечем, яке ми підставимо і дамо зрозуміти, що ми поруч, ми будемо поруч стільки, скільки необхідно, і ми будемо поруч до того моменту, поки нам скажуть, дякую, ми більше не потребуємо цієї допомоги. Ви були вже у Львові і там підписали меморандуми з місцевою владою. Перший меморандум був підписаний з головнокомандувачем. Сьогодні ви з якою місією у Дніпрі? Так, перший меморандум був підписаний з Валерієм Федоровичем Залужним. Я йому дуже вдячна за це, тому що це ж не питання Генерального штабу все-таки, але він пішов на це і він підтримує цю ініціативу, тому що йому не байдуже до цієї проблеми, тому що він вважає її, цю проблему родин загиблих і своєю особистою. А у Львові ми підписали меморандум також з місцевою адміністрацією, з мером міста і з військовою адміністрацією області. Те ж саме сьогодні відбулося і в місті Дніпро, і в Дніпропетровській області. Для чого ми це робимо? Для того, щоб сконсолідувати зусилля допомоги таким родинам, щось може закрити місцевий бюджет, щось не може закрити місцевий бюджет. Якщо ми будемо в комунікації, якщо ми будемо один одному казати, які потреби є, ми можемо доносити, які потреби є, щось може закривати місцевий бюджет, а на щось грошей немає, тоді ми будемо підключатися як фонд і в такій синергії, в такій консолідації допомагати сім'ям загиблих. На жаль, на сьогоднішній день великі проблеми з виплатами, великі проблеми з оформленнями. Я ще не була в жодній родині, де були б здійснені виплати. В жодній родині. І дуже багато сімей
Це сім'ї, які лишили, яких не лишилося житла. Що я була в Одеській області, там Миколаїв, Херсон, що я була у Львові, там з-під Бахмута, із Лисичанська. І сьогодні я у вас була також в родині, яка з самого Бахмута. Вони кажуть, ми знаємо, що у нас немає квартири, ми навіть фотографії не змогли забрати. І це така, знаєте, глобальна серйозна проблема, коли родина втратила батька. А от сьогоднішній родині син також в ЗСУ, і ще є маленькі, ну як маленькі, 10-річна дитина, яка також це переживає, тепер за брата, то за батька, тепер за брата, і родина не має житла, вона його винаймає. Це великі, серйозні проблеми для суспільства в цілому і для нас, як для фонду. Відповідальність. Це суспільна відповідальність. Так. До речі, наша знімальна група побувала на зустрічі, на якій ви були. Так, ви допомагаєте військовим, родинам, дітям. Я пропоную переглянути сюжет, а потім продовжимо розмову. Голова громадської організації «Мрія дітей України» Дана Ярова привезла благодійні пакунки для дітлахів, які на війні втратили тата або вже дуже довго чекають на нього. Волонтерка розповідає, фонд допомагає всім родинам. Особлива увага – сім'ям загиблих військових, безвісти зниклих та полонених. Ми відповідальні за дітей, які лишилися без когось з батьків. Тому що якщо ми хочемо мати здорове суспільство через 5-7-10 років, нам потрібно зараз вкласти сили, матеріальні, моральні, час на таких дітей. Тому що їм треба допомогти справитися з їх горем. Це родини по 8 дітей у нас є, родини по 9 дітей є. Це люди, які йшли добровольцями на фронт. І нам без різниці, чи одна дитина в сім'ї, чи 9 дітей в сім'ї. Але, звісно, родина багатодітна потребує більшої уваги, більшої кількості допомоги і більших зусиль з нашої сторони. Багатодітна мама Наталія сама зараз виховує 5 дітей. Її чоловік пішов на фронт добровольцем. Вже 6-й місяць від нього немає жодної звістки. Жінка говорить, Віктор безмежно любив життя, дітей і воювати пішов заради них. Пішов він за дітей. Коли нас бомбили, у нас донька більше всього боялася, сиділи там між душею, він пішов за дітей. Тільки переклеїли обоє, бо везде було написано «Папа, я тебе люблю, папа, возвращайся». Чекаємо, що все-таки знайдеться. Про можливість отримати допомогу від фонду «Мрія дітей України» Наталія дізналася із соцмереж. Заповнила анкету, де вказала, чого потребує. Благодійники зібрали для багатодітної родини все необхідне. Ми запустили досить деталізовану анкету, в якій зазначається все. Від розміру там взуття одягу до вподобань дитини. Якщо нас просять покласти книжку англійською мовою, ми знаходимо книжку англійською мовою і кладемо. Потім у нас є люди, які обзвонюють родини після анкетування і ще задають уточнюючі питання. І вже після того, коли оброблена вся інформація, ми починаємо допомагати родинам. Бо є родини, де у дітей хронічні захворювання, є родини, де у дітей якісь серйозні операції. Це все треба вияснити, це все треба проговорити і тоді вже буде адресна допомога. Діти вони всі задоволені, а це зараз головне. Давай, що замовляли? Я знаю, що щось замовляли. І ще одній родині у Дніпрі благодійники надали адресну допомогу. Юлія разом із сином та 90-річною бабусею переїхали до Дніпра із Бахмуту. Нещодавно жінка поховала свого чоловіка. Віктор загинув героїчно, захищаючи Україну. Юлія Волянова згадує, як чоловік телефонував їй востаннє. Останній раз дзвонить і каже, ми виїжджаємо, я не буду довго дзвонити. Як тільки я зможу, він такий зразу одразу дзвонив, там, або хоча б там напише, що все там добре, а то немає.
Юлія каже, без чоловіка їм важко. Жінка працює на півставки, зарплати та допомоги не вистачає. Тож вирішила звернутися до громадської організації. Замовила найнеобхідніші речі для сина. Привезли все і навіть більше. Жінка тішиться. Тепер у Михайлика на новий сезон є і одяг, і взуття. На весну дитина виросла. Я ж кажу, з тим, що ми залишились на півставки, я працюю, дитина взагалі нічого не отримує, і в нас так дуже скрутно. Ну і от, от Боже, де ви взялись, Бога? Дякую вам. Це просто, ми не думали, що буде стільки. Ми розуміємо, що у такий надскладний час до вас звертається багато родин, і у порівнянні з 14-16 роком, як ви говорите, цих дітей сиріт, напівсиріт їх стало в рази більше. Я розумію, що з безпекової точки зору ми не маємо права називати цифру. І все ж, от як ви розставляєте пріоритети, якщо можна так сказати, кому ви вирішуєте от в першу чергу необхідно допомогти? На сьогоднішній день ми поки справляємося з тим, з тією кількістю запитів, які до нас надходять. Але ж ми розуміємо, що ця кількість тільки буде збільшуватись, тому що ця інформація передається не тільки через соціальні мережі, а вже серед сімей загиблих. Вони діляться між собою цією інформацією. Але ж все-таки ми будемо залучати, і є проєкти, я просто не хочу про них казати, і казати те, що ще не відбулося, да, але в процесі. Через великих операторів ринків, ну, різні бізнеси, соціально відповідальні бізнеси, яким я вдячна ще раз за те, що вони включаються в це. І ще раз хотілося б донести, що перша мета, яку я ставлю для себе, це привчити суспільство до того, що виростити цих дітей – наша спільна задача. Знаєте, коли я чекала на цей ефект, але не так швидко. Але ми буквально вже там, через півтора місяця почали отримувати від українців посилки, в яких ми відкривали, знаходили листи, написані дитячою рукою, слова підтримки іншій дитині, слова «Твій татку найкращий», «Ми будемо з тобою поряд», «Мій телефон такий, давай з тобою дружити». Чесно, до сліз, просто до сліз, ти коли тримаєш в руках цей лист, ти розумієш, що саме цього я хотіла досягнути, саме цього ефекту я хотіла. Я хотіла, щоб родини, які лишилися в повному складі, підключилися до родин, які потребують цієї уваги. Так. Ви знаєте, дуже часто це навіть просто увага. І я хотіла б тут звернутися до кожного члена суспільства, що якщо поруч з вами, подивіться по сторонам, якщо поруч з вами живе родина, яка когось втратила, і ви бачите, що мамі просто в неї там двоє маленьких дітей, їй просто треба поспати, то не візьміть візочок, підіть в парк, дайте їй цю можливість. Або якщо ви бачите, що підліток гуляє вулицями, а у вас такого ж віку дитина, і цього підлітка загинув хтось, то попросіть свою дитину піти з ним погратися в футбол чи запросити його в кінотеатр. Тим самим ви дасте зрозуміти родині, що вони не одні. А це саме головніше. Як родини можуть отримати допомогу від громадської організації «Мрія дітей України»? Звернутись до нас, заповнити анкету, вона дуже детальна для того, щоб ми розуміли потреби сім'ї. Згідно цих потреб ми вже формуємо наші пріоритетні напрямки, які ми закриваємо. І наші дівчата з'яждуються перед кожною відправкою, з кожною родиною, уточнюють вподобання, уточнюють, чим дитина займається. У нас була ситуація, коли нас попросили книжку Гаррі Поттера на англійській мові. І ми знайшли ту книжку саме англійською мовою. І поклали дитині. Це дуже важливо, коли дитина відкриває це відправлення, і вона бачить те, що вона хотіла. Це... Я просто бачила ці емоції сьогодні. Я постійно, коли я їду в сім'ю, я бачу ці емоції. Спочатку сльози мами, тому що вона розповідає, як коли загинув її чоловік. Потім вже сльози від щастя, що дитина, яка розпаковує, вона щаслива, вона на якусь мить забуває, вона розуміє, це що… Це надихає робити ще більше так, гарних справ. Так, саме так.
І ще хотілося поговорити про важливий фронт вашої діяльності – громадський. За результатами загальнонаціонального голосування ви увійшли до складу громадської антикорупційної ради при Мінобороні. Українці мали можливість обрати з 29 кандидатів 15 найдостойніших. Ми вас вітаємо з цією посадою, з цією відповідальністю. Я навіть набрала найбільшу кількість голосів, я виграла. Адже дійсно представляти інтереси української армії, захищати – це не просто відповідальність, це надвідповідальність, і люди вам це довірили. От які повноваження ви маєте відтепер? Насправді, ця вся історія ще почалась рік тому, коли я почала там критикувати не просто так, за дійсно провальні речі Міністерства оборони. І після всім відомого скандалу так вийшло, що міністр оборони пішов на зустріч і сказав, що хочете, створюйте. Ми дуже довго бились, ламали списи стосовно надважливого питання – це доступу до державної таємниці. Тому що не маючи такого доступу, ну немає сенсу взагалі в тій раді приймати участь, тому що ти будеш димовою завісою, за якою будуть знову з'являтися такі скандали. Напевно, тижні три ми ніяк не могли це все погодити, але такі погодили. І дійсно було всеукраїнське загальне голосування, в якому могли прийняти участь будь-хто з українців. Що мене здивувало, коли стартануло голосування, почали дзвонити хлопці з нуля, казати, де проголосувати. Я кажу, ви що, слідкуєте? Да, ми слідкуємо. Тобто громадськість активно долучилася до голосування? Я вам кажу, що військові долучалися. Військові долучалися, і вони мені дзвонили, казали, ну ти ж підеш туди, якщо виграєш. Ти обіцяєш, що ти підеш туди. І знаєте, це лакмусовий такий папір, коли тебе просять військові піти і зробити щось, бо вони знають, що ти дуже серйозно в цій історії, ти знаєш, що, як, ну, багато речей знаєш, про які не можна говорити. І вони тебе просять, долучись, зроби, ми тобі віримо. Це було надважливо. Зараз ми, буквально коли нас призначили півтора тижні тому, наказ міністра оборони. Зараз ми розробляли внутрішню документацію, зараз вже, якщо ви чули вчора, знову з'явився скандал, не пам'ятаю, чи день, чи два тому, з'явився новий скандал, ми вже долучилися до цього питання, ми вже маємо можливість отримати документацію. І що я маю, який функціонал я маю, якщо я бачу якусь проблематику. Да? Нещодавно вступив в силу закон про оприлюднення через Прозоро цін, за якими Міністерство оборони закупляє все, що не стосується зброї, закупляє для армії. Ці ціни можна побачити, але я як громадський діяч можу подивитися, зробити якісь висновки, більше я не можу нічого. В складі антикорупційного дорадчого органу я маю право вимагати документи в департаменту держзакупівлі, дивитися, що там відбулося, може там була одна заявка, тому що у нас, на жаль, до сих пір ніяк Міністерство оборони не вийде на Прозоро знову з закупівлями. Все існує в рамочних контрактах. Тобто, кого запросили, той прийшов, яку ціну назвав, за таку і закупляємо. Я вже маю право отримати ці документи, проаналізувати їх. Якщо я бачу там антикорупційну складову, я маю право звернутися в рамках державної таємниці до правоохоронних органів. От стосовно забезпечення ЗСУ у відсоткових пропорціях, якщо можна скласти таке співвідношення, от скільки нашим військовим допомагає держава, скільки волонтери? Знаєте, не можна це порівнювати, тому що війна дуже дорога штука. Ми не можемо оцінити вартість снарядів, ми не можемо оцінити вартість техніки, ну, великої якщо техніки. Якщо говорити про речове забезпечення, їжу? Якщо речове забезпечення, їжу, на їжу я особливих скарг не чула. З речовим забезпеченням знову провалили літню форму. Традиційно. Але ж вдягли вже військових у літній формі? Ні, не вдягли. 15 квітня мали передягти всіх
по нормативам Міністерства оборони 15 квітня всіх передягають в літню форму. Такого цього знову не відбулося. Пішов другий рік повномасштабного вторгнення, і тому маємо треба такі шити зимову, напевно, вже зараз. Так, по циклу виробництва, як людина, яка має відношення до легкої промисловості, у якої є власне виробництво, да? По циклу виробництва вже потрібно шити зимову. Вже зараз її потрібно шити для того, щоб вона була своєчасно поставлена в армію. Але у нас ще виробники дошивають літ. Небагато залишається ефірного часу. От якщо все-таки будуть виникати певні проблеми, щоб цей антикорупційний орган, ця дорадча рада запрацювала на повну потужність, що будете робити? Якщо будуть виникати проблеми, нам не будуть давати можливість працювати. Як завжди ходити по етерам, розповідати, що не дають працювати, і таким чином впливати на змінювати мислення людей, які працюють в Міністерстві оборони. Дякую, Дану, за те, що ви робите, і ось за цей погляд у перспективу. Він надзвичайно важливий, і це те, що, мабуть, сьогодні нам дуже не вистачає. Дана Ярова, волонтерка, голова громадської організації «Мрія дітей України», сьогодні була в гостях у студії. Цю програму ви зможете переглянути на офіційному YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».